Одна з поміжних постанів. Подірство, що основна родин народження Божого Сина. Товкову помору життєвих тривог, що сходить від царського кармі. Самокуль пророків та відає Бог, осійши по Божому плані. Той день епохальні історії став, і довго звідзайки не треба. Хоранівське село Ісусу Христа найкращою піснею неба. Зі сходами вийшли до нього тоді, з найкращими світі дарами, а вірі світ живого нестатка, піді і звідав життєвну травму, за святі, за правду, за брачну нове, і в битву смертельному герці. Він жив на Назареті, а зараз живе у кожному чистому серці. Різдво і сьогодні святкуємо ми, в містах і віддалених населах, не знаю, кордонів ні примхів землі для людства новина весела. Ісусе, ти Бог на смерті руші, скеровні зорі і ріки, під нашим володом, в серці і душі, сьогодні і завтра навіки. Амінь.